Житель села Олександрівка Приазовського району Сергій Савченко в січні цьогоріч з дружиною та псом Тузиком рятував лебедя. Чоловік згадує, балку затягло кригою. Ситуація повторилася цього місяця. В балці плаває 9 лебедів, каже Сергій. Одного довелося забрати додому, бо був кволий. Про історію порятунку першого птаха розказав журналістам Суспільного. Малыши были еще в воде, а родители уже ходили по льду. Малюки були ще у воді, а батьки вже ходили по льоду і намагалися допомогти цьому лебедю, який примерз. Він нахилив голову на лід і майже не рухався. Сергій каже, зараз врятований лебедь на волі приєднався до зграї. І ще прилетіли такі ж двоє. Зараз вони разом. Але все одно, врятований лебедь намагається триматися трохи окремо. Він наймолодший серед них. Ми слідкуємо за ними. Намагаємося підгодовувати, сиплемо зерно. Артур Шевчук, житель Кирилівки, разом з родичами врятував в полі лебедя, який заплутався в дроті. Чоловік каже, той був дуже кволий, тож вирішили забрати його додому на лікування. Почав навіть будувати для птаха будиночок. Він, мабуть, як летів, він зацепив високовольтний кабель. І кабель теж був прогнутий. І він не було сил в нього, він не міг ні встати, нічого. Ми його випадали в машину і додому тут вже почали з ним займатися. Лебідь прожив у чоловіка 5 днів, а потім полетів на волю. Почали кормити його овощами, капустою, кашу йому варили, горох запарювали. Ось так. І він не їв, а потім почав їсти. Перших 2-3 дні десь так. Він шипів, не підпускав до себе, а потім вже і поруч можна було посидіти і погладити трохи його. Жителька Приморська Ольга Трофімік врятувала лебедя, який травмувався об дроти. Вдома в неї лебідь пробув 2 доби. Врешті небайдужі зібрали 4,5 тисячі гривень на перевезення його до Харкова, на операцію і на нове місце мешкання. Летів і врізався в провода електро. Летів та врізався в дроти електричні та впав. Він розірвав собі крило, кістка стирчала назовні. Ми були поруч, то й швидко під'їхали. Ми зіштовхнулися з такою проблемою, що ані в Запоріжжі, ані у Бердянську ніхто не займається такими птахами. У нас немає потрібних ветеринарів. Погодилися прийняти птаха у Дніпрі та Маріуполі. Але виникло питання, куди його далі? Бо крило у результаті ампутували. В результаті зголосилися його прийняти в екопарку Фельдмана у Харкові. Нам лише його треба було туди відвезти. В них там є спеціальна заповідна зона для птахів, яких вже не можна випускати. Звичайне їхнє середовище. Загалом на Лимані проживає близько 20 особин взимку, а влітку більше, каже жінка. Також в Приморську порятунком лебедя займався і Сергій Грищенко. Чоловік покликав на допомогу рятувальників. Ми подзвонили, буквально пройшло 3 хвилини. Ми подзвонили. Пройшло десь 3 хвилини. І до нас з рятувального посту підійшли рятувальники. Дуже все швидко. Птах був трохи наляканий. Коли він нас побачив, то почав битися крилами об кригу. І зірвався, і полетів. А ось жителі Бердянська цьогоріч під час морозного січня спостерігали загибель 6 лебедів з 12 на озері в мікрорайоні Колонія. Деяких вдалося врятувати. Замерзання ще декількох зафіксували в місті минулого тижня. Дуже шкода птахів. Це трагедія. Душа за них болить. Лебеді здесь поселились, як тільки образовалось озеро, где-то через... Лебеді тут оселилися, як тільки з'явилося озеро, десь через 5 років. Вони перші були, а потім з'явилися качки, чаплі. Тут багато птахів. Ми завжди підгодовували лебедів. Минулі зими були теплі, і лебеді чудово зимували, а зараз сумно. 2 години. Ми близько 2 годин прорубували лід, аби дійти до полині, де були птахи. Але птахи були в порядку. Ми їх зігнали, і вони не примерзли. Буває, що птахи примерзають, але це не масово. Якщо хтось бачить птаха, який кволий чи ще щось, хай кличе на допомогу, але в жодному разі не лізе самостійно. За словами наукового співробітника сектору охорони природи Національного заповідника Хортиця Сергія Козудавова, лебеді можуть витримувати до -25 градусів. Головне, аби була хоча б мала ділянка води без криги, пояснює чоловік. В січні було помічено 5 рідкісних лебедів-кликунів в районі Дніпровської ГЕС та декілька десятків лебедів-шипунів, зазначає Сергій Козудавов. Як усі водоплавні птахи, для них найголовніше – це відкрита водойма, на якій можна добувати корм, ну, з доступним кормом, звісно. Якщо тривалий період морозів і є дефіцит корму або велика чисельність птахів, то вони можуть відкочувати південніше, тобто полетіти дійсно в ті регіони, де
є водойми вільні від криги. Сергій Козодавов наголошує, що взимку для лебедів також важливе калорійне харчування. Зимовий період головне для птаха – це годуватися. Більшу частину свого часу він витрачає на пошук корму. Якщо корм, який він протягом світлої частини доби добуває, він задовольняє його енергетичні потреби, тобто, значить, він успішно перезимує, все буде добре. А чим можна підгодовувати лебедів? Ну, це зерно. Звісно, це, в принципі, не треба нічого вигадувати. Хліб, готові, скажімо, хлібобулочні вироби, вони не рекомендовані, я б сказав, заборонені. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Що скажете?